Привіт усім! На часі прогноз погоди на 9 каналі. Я Тетяна Запаря і маю для вас новини від синоптиків на п'ятницю, 15 березня. Зараз якраз та пора, коли вдень скоро пора вдягати майку, а вночі ще кухвайку. Бо температура вдень все росте, а вночі тримається близько нуля та навіть трохи нижче. Нуль вночі, а потім плюс один зранку, вдень до плюс п'яти, а ввечері на градус прохолодніше. Такі температури прогнозовано для Дніпра. Трохи задощить по обіді, а вітер з півночі влаштує бешкет і матиме пориви до 9 метрів на секунду. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі нічні температури зафіксують плюс 2, а в полудневу пору тут обіцяно 5 градусів вище нуля. Також не обійдеться без опадів. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі буде близько нуля, а вдень до 6 теплих градусів. Тут трохи вітряно, але без дощів. Без опадів обійдеться і Кам'янське. Тут температури будуть такими – мінус 1 вночі та плюс 7 вдень. А от у Новомосковську та Павлограді вночі буде плюс 1, вдень до 6 вище нуля, і то все з дощами до самої ночі. Тиск атмосфери трохи стрибне вище норми, але вже надвечір повернеться до комфортних позначок. Я ж бажаю вам легкого та продуктивного дня і бережіть сонце в собі. До зустрічі завтра на 9-му. Па-па!